Нова соціальна мережа захоплює українців. TikTok – це ресурс для створення і поширення коротких відеороликів. Люди співають, танцюють, розігрують смішні сценки. За 2,5 роки TikTok завантажили понад 2 мільярди разів. Він стрімко набирає популярності серед українців. У чому секрет такого успіху, розкаже наша Катерина Рудешко, яка також активно освоює нову соцмережу. Коли карантин закрив всі концертні майданчики, співачці Джері Хейл довелося більше часу проводити вдома. На ізоляції дівчина знайшла собі нове захоплення, почала знімати короткі відео і постити їх у TikTok. Для мене TikTok – це ще один спосіб сказати свою думку. Це, в принципі, як сторіс, але які живуть вічно. Тобто я просто записала, наприклад, своє незадоволення тим, як виглядає моє волосся після накрутки. Я всю ніч спала з цими загогулінами на голові, мучилась, що це за оселедець. Це одне з найбільш переглядабельних відео в мене в TikTok, там 500 тисяч, по-моєму, переглядів. Платформа TikTok принесла швидку популярність не лише східним зіркам, але й простим тінейджерам. TikTok – це додаток для створення і обміну короткими відео, тривалістю від 15 до 60 секунд, в яких люди танцюють, жартують, розігрують або беруть участь в популярних челенджах. На своє відео прямо в додатку можна накласти фільтри та візуальні ефекти, чи навіть змонтувати цілий міні-ролик. В якості звукового супроводу використовують музику або діалоги з фільмів чи телепередач. TikTok-аккаунт є навіть у мене. Все це дуже просто. Головне – обрати музику прямо у додатку, продумати образ та потрапляти в слова. Ти представляєш, наша Маша зустрічається одразу з трьома парнями. Як з трьома? От так, з трьома! Значить, з Олегом вона все-таки розсталася. Поки користувач дивиться відео, додаток вивчає його історію переглядів і лайків, аби надалі пропонувати йому потенційно цікавий контент. Те, що стрічка наповнена найбільш цікавим саме для вас та ще й від мільйонів різних авторів, робить TikTok особливо привабливим. До того ж, кожен має шанс вмить стати відомим. В TikTok, навіть якщо у тебе немає множества підписників, ти все одно зі своїм сюжетом самым глупым, но интересным другим пользователям можешь попасть в чужие ленты, и люди начнут тебя лайкать. Згідно статистики, у TikTok зареєстрований кожен 10-й тінейджер. За 2,5 роки його завантажили понад 2 мільярди разів. Торік додаток вийшов на друге місце у світі за популярністю після месенджера WhatsApp. Нині TikTok є навіть у Нацполіції, мера Києва та ректора Київського національного університету культури та мистецтв. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. Цьогоріч через карантин люди більше з часу сидять вдома, і саме в TikTok знайшли можливість більше рухатися, проявляти креативність і взаємодіяти з зовнішнім світом. Адже веселий тип контенту потрібен в ситуації невизначеності, яка склалася в світі через пандемію COVID-19. Катерина Рудешко, Факти ICT.